До нас у гості завітав чарівний паровозик. Їхав він і зупинився. А коли зупинився, випустив пару і промовив: це означає, що час спочити. Давайте разом промовимо ще раз. Молодці! А тепер промовимо чистомовки про паровозик. Паровозик прибуває. Давайте ще раз. Паровозик прибуває. Гучно пару випускає. Ще раз. Гучно пару випускає. Їхав паровозик полями, лісами, зупинився в лісі. Жовте листя опало і зашароділо. Як зашароділо жовте листя? Давайте разом. Молодці, малята! В паровозику мандрують і дорослі, і діти. І інколи вони забувають свої речі. Давайте промовимо, які саме речі забувають в паровозику, виділяючи перший звук «ш». Давайте разом зі мною. Шапка, шарф, шкарпетки, шоколад, шишка. Добре. А тепер пропоную вам пограти в таку гру. Заплющіть оченята і скажіть, що зникло. Здогадались? Це шарф. Давайте ще раз, виділяючи перший звук. Шарф. Добре. Повторюємо ще раз назви. Шапка, шарф, шкарпетки, шоколад, шишка. Заплющуємо оченята. Розплющуємо. Що зникло? Правильно. Шоколад. Повторюємо ще раз, виділяючи перший звук. Шоколад. Добре. Ну що, малята? А ось в паровозику до нас приїхали Маша та Саша. Давайте разом промовимо про них скоромовку. Спочатку повільно, а потім швидше. У Маші шипшина, у Саші машина. Шипшина Машина, машина Сашина. Давайте швидше. У Маші шипшина, у Саші машина. Шипшина Машина, машина Сашина. Вийшло? Молодці! Діти, а який у паровозика улюблений звук? Ви здогадались? Так, це звук «ш». Протягніть ще раз. «Ш». Добре. Пропоную вам пограти в таку гру. Я вам буду називати слова. Якщо ви почуєте в них звук «ш», плесніть в долоньки. А
якщо звуку Ш не чуємо, сидимо тихенько. Починаємо. Лисиця. Сидимо тихенько. В слові лисиця немає звуку Ш. Шоколад. Шуба. Яблуко. Тихенько. Кошик. Мишка. Собака. Тихенько. Добре, мої любі. Давайте пограємо в наступну гру. Як ви вважаєте? Компот зроблений із вишень. Назвіть одним словом. Це який компот? Вишневий. Виділяємо добре звук Ш. Вишневий компот. Торт із шоколаду. Це який торт? Шоколадний торт. Повторіть ще раз. Шоколадний торт. Варення із груші. Це яке варення? Грушеве варення. Повторіть. Грушеве варення. Молодці, діти! Ось і закінчилась пригода нашого паровозика. Він послухав свій улюблений звук Ш на нашому занятті, а тепер йому час вирушати. А ви пригадайте, які слова ви знаєте із звуком Ш, і спробуйте проспівати його ще раз. Добре. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!